Я дуже вдячний Богу, що маю можливість сьогодні вітати колектив інтернет-видання, який має свій маленький ювілей – п'ятиліття. 5 років – це вже і не малий, і не великий час. 5 років для дитини, яка посягає своїм розумом материнські, батьківські повчання, яка старається посягнути розумом створений світ, а ваш колектив – старається відкрити для людей нову сторінку пізнання Бога, історії і тої краси, яка нас окружає. Я бажаю всім працівникам, хто трудиться, всім, хто читає сторінки вашого інтернет-видання, доброго здоров'я, радості, і щоб ви прославлялися тими добрими началами, які ви стверджуєте людину в істині, її шляху вибору, в історичному напрямку, щоб людина могла, прочитавши, зрозуміти свою історію і призвання її тут на землі. Тож нехай Боже благословення перебуває з керівниками цього видавництва інтернету. Нехай Господь посилає всім добре здоров'я і вічне спасіння. Святом вас усіх!